яких ароматів варто почати весну. Гріці туту як перший танець після довгої зими. Пудрові пелюстки троянди та жасмину, м'який мускус та тепла амбра, іскристий настрій шампанського, ніжність, яка має характер. Парфум з Де Марлі де Ліна. Рожева, сяюча, трохи мрійлива. Соковиті фрукти в поєднанні з розкішною трояндою та півонією, а в шлейфі м'яка ваніль та мускус. Аромат, який ніби підсвічує шкіру. Гучі Флора Горджес Гарденія. Сонячна гарденія з ноткою солодкого тепла. Квіткова радість, легкість, жіночність та той самий весняний настрій, коли хочеться усміхатись без причини. Ормон Джейн Сакура. Це повітряна сакура в легкому зеленому серпанку. Цитруси, квіти вишні, вершковий сандал. Делікатно, витончено та дуже естетично.